дуже погані показники по державній фіскальній службі, по податковій. І два дні тому я мав зустріч з головою Державної фіскальної служби. Нагадаю, я ставив чіткі доручення. Перше доручення було принаймні почати набір абсолютно нових людей в офіс великих платників податків. За тим самим стандартом і за тим самим підходом, який ми робили по Національній поліції. Я чекаю прийняття цього рішення. І часу все менше, і менше, і менше. Його практично не залишилось. Друга ситуація – це по митниці. Треба призначити заступника керівника Державної фіскальної служби, який буде відповідати за митницю. І дуже було би добре, щоб цей заступник керівника Державної фіскальної служби не мав ніякого відношення до чинної української митниці. Тому що зміна облич не призводить до зміни системи, якщо ця людина з системи. Ми затвердили концепцію реформування. Ця концепція і план реформування Державної фіскальної служби схвалений нашими західними партнерами, в тому числі це є частиною нашої спільної програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Мені потрібні конкретні рішення по податковій і митній службі. Це системні і персональні рішення. Приїде міністр фінансів, ми з Наталкою і з керівником Державної фіскальної служби поставимо крапку в питанні реформування ДФС. Відношення, на жаль, практично не змінилося в системі ДФС до платників податків. Єдине, змінилася назва з податкової адміністрації на Державну фіскальну службу.